Зараз будемо говорити з вами про створення естетичного задоволення, про етноодяг. У нас у студії вже є дизайнерка Христина Рачицька. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Ви до нас прийшли сьогодні з такою красою показати так свої витвори мистецтва, так можна сказати. Чи пам'ятаєте, яким був ваш перший одяг, який ви створили? Я почала взагалі дизайнувати одяг дуже рано. Це було моє улюблене заняття з дитинства, там років 6-7. Я вже починала щось шити для своїх ляльок. Mm-hmm. І, в принципі, з того часу я почала ціленапрямлено займатися, власне, створенням одягу. А то, власне, що щось такого досить цікавого, дорослого, я б сказала, вже це я створювала, власне, одяг для себе. Тому це для мене якось такою було необхідністю виражатися, і я хотіла все-таки більше створювати щось такого цікавого, щоб якось показати свою індивідуальність. А коли зрозуміли, що хочете займатися саме етноодягом? Це взагалі, напевно, так собі підозрюю і собі укладаю таку відповідь для себе, що це з дитинства. Моя бабуся багато вишивала. Прабабусі моєї було 7 дівчат вдома, які теж дуже багато вишивали. І так, досліджуючи, власне, свій рід, я бачу, що до цього була тяга з дитинства. Тому от з дитинства я цим і займаюся, і дуже я люблю все українське, і це такий, напевно, більш генетичний такий поклик, щоб знаходити оцю таку нашу нішу, яка от, власне, притаманна українцям. Як на мене, до речі, український одяг дуже так популяризується останнім часом, і виростає ця шалений попит і конкуренція на те, аби його і створювати, і придбати дійсно унікальну річ. Як вам вдається вирізнятися серед усіх дизайнерів, в чому особливість саме вашого одягу? Я багато проводжу досліджень. Власне, що це не тільки так сподобалося, роблю, а власне я хочу вивчити це питання, вивчити, з чого воно походить, яка його приналежність, і власне його вже через таку інтерпретацію особисту виявити, як я його бачу. І тому це все ручна робота. Для мене це найважливіше – працювати з натуральними матеріалами, працювати власне з такими матеріалами, які мають довготривалий термін, який служить і який можна потім передавати своїм дітям та внукам. Це основна ідея. Зараз можемо бачити, до речі, світлини ваших виробів. Ви говорили про те, що любите досліджувати так походження одягу, зокрема українського етнічного. Кожен регіон України має свою особливість. Так, яка ваша улюблена частинка України? Стосовно, власне, етноодягу. Етноодягу, все-таки я дуже люблю бойківський костюм, люблю, звичайно, борщівські сорочки, які є. Взагалі кожен регіон є унікальний. Власне, я люблю багато чорного кольору, люблю багато таких контрастів на чорному фоні, тому так більше я все-таки тяжію до борщівських, до бойківських сорочок, які мають багато зборок, які мають багато таких особливостей, власне, на які можна багато привертати увагу. От, власне, ви сказали, що не про особливості. На вашу думку, що найкраще прикрашає, власне, етноодяг? І де, з чим можна загравати, обігравати, щоб підкреслювати особливості його? Я все-таки думаю, що це методи обробки і сама, власне, вишивка. Вишивка є притаманна кожному регіону своя, але от методи обробки, вони також дуже відрізняються. Так як вишивку вже так більш-менш загальному люди знають, то от методи обробки можна, власне, так собі трохи ними побавитися і собі щось такого дуже цікавого витворити. Якщо ми говоримо про крій, власне, українські, європейські крії, вони відрізняються між собою. Чим саме? Власне, що конструктивні лінії національного одягу, вони дуже відрізняються від того, що тепер ми носимо. Тому що все-таки одяг не був настільки конструктивно досконалий, але він є такого більш спрощеного варіанту, тому що люди кожен клаптик тканини цінували. Це було все вручну зроблено, зіткано. І тому цей крій конкретно відрізняється від того сучасного, який ми маємо зараз. Немає ніяких залишків, все по прямій кроєно, для того, щоб зберегти кожен сантиметр тканинки. Якщо ми говоримо, власне, про фактури, як поєднання, так, і українсько-європейського в один виріб, наскільки це складно, наскільки це можливо, і чи краще так не експериментувати? Ні, експериментувати завжди варто, тому що будь-який експеримент – це є процес творчості, процес пошуку
Тому в загальному треба це все вдосконалювати, але все-таки звертати увагу на те, що є коренем, на те, що є основою. Ви говорили про те, що любите працювати з натуральною тканиною, так? І теж маємо інформацію про те, що ви знаєте, як правильно обробляти старе полотно. Розкажіть, будь ласка, як відбувається цей процес? До прикладу, можна вибілити, так, якщо воно пожовкло, а ще що можна зробити? Власне, що процес вибілювання, наскільки я це все пробувала робити, став найбільш ефективним, як ми за старими методиками. Ага. Як би це дивно не виглядало, я все-таки в себе на балконі колись це вибілювала милом, сонцем і великою кількістю прання. Це найкращий спосіб, щоб дійсно досягнути того чистого такого блискучого ефекту. А зараз ви вдаєтеся до вибілювання цих старих полотен для того, аби потім з ними в майбутньому так працювати? Тобто вам хтось їх привозить, передається з покоління? Зараз ще є полотно старовинне, тобто його люди зберегли, але також є і, особливо на Полісі, чоловіки, жінки, які цим займаються виготовленням по сьогоднішній день того полотна. Тобто його зараз можна придбати, такого сучасного, тепер зробленого, але за старою методикою. Ваші колекції, вашого етноодягу, де бачив світ їх? Канада, Америка, Польща. Тобто ми досить часто відгукуємося на пропозиції української діаспори і досить часто вивозимо тканини так далеко від України, щоб принаймні показати, що маємо тут на місці у Львові. Окрім того, що ви займаєтеся одягом, ви ще займаєтеся аксесуарами. Так. Бачу, у вас таке красиве, так намисто і на сорочці. Розкажіть, як почала займатися цим і бачу теж такі приглушені темні кольори. Власне, що кольори виходять такими приглушеними, тому що фарбуються натуральними барвниками. Це ціла технологія, яка... А можна подивитися? Будь ласка. Ціла технологія, яка полягає в тому, що досить... Деревина? Деревина, так, що це дерево білих порід, яке в певний період часу є зроблене і оброблене для того, щоб не випускати клейковину, щоб не було жодних плямок. І протягом 2-3 тижнів воно виварюється в барвниках, потім при різкій зміні температури в печі випалюється. І воно може довго прослужити, наскільки я розумію. Так, воно досить довго служить. Моє намисто вже має певно років 8. І ось це чи ось це ось що у вас? 8 років так, має? Так. І воно... Це така сама, за такою самою схемою? За такою самою схемою воно роблено. Просто вже від того, що постійно дотирається до тіла, що постійно там чи шаликом, чи волоссям, воно трошки вже таке як навосковане виглядає, змінює трохи свою фактуру. Ну дійсно, з контрастом, це красиво, це, я не знаю, всі, хто дивиться «Природу добрий ранок», можливо, знає, наскільки я люблю поєднання чорного з білим кольором, і взагалі чорний – це для мене найулюбленіший колір. Якщо говорити про поєднання з вашим аксесуаром, тому що ми тут бачимо конкретно великий баланс яскравий, як би ви радили, які кольори найгарніше, на вашу думку, поєднуються в етноодязі? Де, щоб не було забагато? Mm-hmm. Бо доволі часто одягаєш вишивку, так, на ній багато різних інтерпретацій. І ще додаєш аксесуар, і воно аж занадто. Взагалі, український національний костюм, він такий дуже яскравий і дуже самобутній. Вже в залежності від того, як ви хочете це все собі скомбінувати, так собі і плануєте. Але от на теперішній час, якось більш по-сучасному, мені здається, що треба трошки не все одразу вдягати, а більш так спокійнішу гаму кольорів. Але, власне, це все залежить від того, який ви хочете ансамбль показати. Якщо вам хочеться цього яскравого, дотримуватися якогось конкретного регіону, я вважаю, що треба все-таки зберігати цю автентичність і вже її не перемішувати з чимось таким зовсім не до смаку. Скажіть, а чи були такі випадки, що до вас приходили, до прикладу, такі старші жінки вже, так, які, можливо, працюють теж з етноодягом, працювали для того, аби зробити якусь колаборацію, щось таке видумати особливе, якусь історію поєднати з сучасністю? Найчастіші випадки, які в мене втрапляються в роботі, коли мені приносять жінки, які дійсно доволі вже такого поважного віку, які мають сорочки від своїх прабабусь. Або, наприклад, коли ці прабабусі діставали у спадок там ще від когось там другого-третього покоління після себе. Вони приходять до вас за пораду, як її можна обробити на сучасний лад? Так.
Так. Приносять дуже багато вишивок, які мають більше ніж 100 років, які потребують великої реставрації, які потребують, власне, такого сучасного бачення. Mm-hmm. Але, власне, те, чого ми зараз не зуміємо настільки передати руками, тому що втрачені багато технологій і дуже мало людей, які вміють так вишивати, як раніше. Тим більше, що і нитки, і полотно, воно все таке безцінне на сьогоднішній день. І от таких сорочок я чимало бачу. Тобто ви їх і реставруєте? Я реставрую, так. Ага. Буває так, що ви дозмінюєте геть вкрай вишиванку, яку вам приносять, чи ви намагаєтеся завжди зберегти? Вишивку саму по собі зберігаємо однозначно до кожного сантиметра, до кожного хрестика, до кожної ниточки, тому що це є великий спадок, його руйнувати не можна. Домовляємося навіть з клієнтами з тим, що коли треба щось підлаштувати під крій, ми це акуратно підшиваємо, ховаємо в шви, але тільки не зачіпаючи і не порушуючи самої вишивки. Звичайно, що люди на це погоджуються, тому що кожен цінує те, що має, бо це спадок, як я завжди говорю. І потім можна перекроїти на щось інше, а вишивка залишається та сама. Так як ви досліджуєте, власне, етноодяг, скажіть, станом на сьогодні, що є найважливішим в створенні такого одягу? Найважливішим є якість, як на мене. Все-таки це важливо на сьогоднішній день робити так, щоб його можна було передати. Якщо ми вже вишиваємо, вкладаємо в це дуже багато часу, праці, зусиль, які завжди говорю, очей своїх, тому що це і клопітка праця. Це треба робити якісно, якісними матеріалами і щоб воно зберігалося. Власне, найперше, це є хороша якість і поєднання хорошого смаку. А чи хороший тон є носити, наприклад, вишиваний одяг в повсякденному житті? Власне, не лише як в нас було звично на свято одягати там на Різдво чи на День Незалежності України, так? Я просто зауважую тенденцію, що все частіше молодь одягає вишиванки просто так на щодень. Як ви до цього відноситеся? Чи це є особливий одяг для вас, чи дійсно вже він в буденний може переходити? Я так дотримуюся цієї думки, як колись і люди в давнину. На щодень це може бути більш скромніший одяг, нехай він навіть буде вишитий, це чудово, якщо ви носили це повсякденно, там буквально з якоюсь мужечкою вишивки, з якимось елементом вишивки, щоб створювати цю нашу самобутність, ідентичність, підкреслювати, а вже собі на свято вибирати більш щось таке. Пишніше. До речі, про ваші екземпляри, з якими ви сьогодні прийшли, вони всі в єдиному вигляді, чи їх є декілька? Є декілька варіантів, тобто ми працюємо як індивідуально, підбираючи вишивку до кожного клієнта, або є вишивки, які ми відтворюємо періодично, там, або під замовлення, або так, щоб у нас, наприклад, кожного разу в майстерні, шоурумі була ця вишивка, як взірець. Тому є речі одиничні екземпляри, а є речі, які повторюються.